Вітаю всіх, шановне товариство. Ми сьогодні презентуємо невеличке дослідження, яке зроблено представниками робочої групи «Три платформи Східного партнерства». І це наша організація «Інформаційний центр «Зелене досьє», мене звати Тамара Малькова. Це Національний екоцентр України. І тут присутній пан Руслан Гаврилюк, який очолює Національний центр України, і Дмитро Іванов, який був експертом цього проєкту. І організація «Екологія, права людини», міжнародна благодійна організація, присутня Олена Кравченко, очільниця цієї організації, і, власне, автори цього дослідження Олег Перегон і Олександр Богданіс, представники Харківської організації громадської «Зелений фронт». Крім того, ми запросили сьогодні представників мережі екологічних менторів громад. Це структура, яка була не так давно організована, але пані Наталія і пані Марія пізніше розкажуть більш докладно, що це таке. Отже, я запускаю презентацію. Отже, стратегічна екологічна оцінка стратегії розвитку громад. Наскільки, значить, автор, це аналітичний документ і рекомендації для використання в діяльності зі стратегічного планування розвитку громад. І розроблений він в рамках ініціативи, платформи Східного партнерства з Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Автори, ви бачите, хто у нас автори цього дослідження. Власне, що ми намагалися зробити? Ми знаємо, що згідно урядових документів, згідно регіональної стратегії розвитку, наші всі громади, всі регіони мають розробити до 2027 року стратегії розвитку громад. Тобто це зафіксовано в законодавстві, це зафіксовано на всіх рівнях, але, на жаль, сьогодні громади не дуже знають, що це таке, і не дуже розуміють, як це здійснювати. Ми зібрали достатньо багато інформації, вивчили наявні матеріали, провели опитування серед учасників робочих груп платформ Україна, ЄС і Східного партнерства, а також провели консультації в трьох регіонах України. Це був Харків, Херсон, тобто Гола Пристані Херсонської області, і Черкаси. І до цих консультацій доєдналися як представники виконавчої влади і місцевого самоврядування, так і більшістю представники неурядових організацій, трохи бізнес. Ми собі уявляємо теоретично, як має відбуватися процес стратегічного планування. Має відбуватися оцінювання території, тобто її природні умови, екологічний стан, стійкість, ризики, придатність для тої чи іншої діяльності. І далі розробляється стратегія. Стратегія на принципах сталого розвитку. Цілі
не просто виділяється окремий розділ для можливих природоохоронних заходів, а планується розвиток з урахуванням можливостей природних ресурсів. На жаль, саме оцей підхід, не окремий пунктик про посадити дерева чи прибрати сміття, а інтеграція екологічних питань у всю систему розвитку, на жаль, оцей підхід, він дуже погано розуміється на рівні і регіонів, і громад, хоча прописаний в законодавстві, прописаний в стратегії регіонального розвитку України. І обов'язково має бути стратегічна екологічна оцінка з активною участю громадськості. Це запобіжник від майбутніх екологічних катастроф. І це також закріплено законодавством, має бути СЕО, вона має проводитися, і участь громадськості там має бути. Але, на жаль, цього всього на сьогодні не відбувається. І зараз я хочу попросити пана Олега чи Олександра розказати, власне, про ті проблеми, які ми виявили в результаті нашого дослідження. Дякую, бачите, Ару, прийшлося відімкнути, бо це щось Zoom, тому я буду виступати, а ви мене бачите, на жаль, не будете. Чи ви мене чуєте, я хочу перевірити. Ми тебе чуємо, і на екрані є якраз проблеми, виявлені під час дослідження, і ти можеш говорити, ми тебе чуємо, і коментуй екран. Добре. Перш ніж приступити до цієї роботи, ми проаналізували вже існуючі аналітичні стратегії сталого розвитку міст, області, там окремих громад, які вже зробили ці документи, і стикнулися з тим, що у їх авторів дуже-дуже низький рівень і обізнаності у тематиці, і свідомості, і люди просто не розуміють, навіщо вони це роблять, що вони роблять. Є ват, коли кричущі, наприклад, така кричуща проблема Харківської області, що вона входить в шістку областей з найгіршим станом водопостачання на одиницю населення. Це взагалі обійдена ця тема у стратегії розвитку Харківської області. І якщо ми візьмемо місто Харків, то замість того, щоб аналізувати показники забруднення повітря, які є кричущими, ви знаєте, на всю Україну наш Коксохім прославився, то аналізується стан забруднення повітря на одного ж мешканця. Ну, дійсно, 1,5 мільйона, якщо на всіх поділити. Тобто, такі факти замилювання, факти або не надання інформації, або надання неповності, це дуже і дуже прикро. При цьому ми побачили, що або уникають при прийнятті таких програм сталого розвитку проведення стратегічної екологічної оцінки, або проводять її якось формально, або дають, що її провели без участі громади, без обговорення. Це теж такі прикрі факти. Коли ми спілкувалися під час проєкту з безпосередніми учасниками цієї роботи на місцях, представники об'єднаних територіальних громад, ми почули від них два ризики при такому стратегічному плануванні, що перше, можуть можновладці місцеві піти на так поводу у фінансово-промислових груп, у місцевих олігархів, і замість реальних проблем, які існують у громади, прописати у стратегіях те, що потрібно саме цим можновладцям, олігархам тощо.
Друга біда, яка може бути, і вже і наші розмовники з місць, що може просто бути написаний якийсь шаблон, який всі вкрадуть, собі поставлять, замінять десь там місто Івановка на місто Петрівка, чи забудуть, як в нас є нормативні акти, навіть закони, в яких забули змінити платники податків Казахстану на Україну, і там таке перли навіть законодавство. Будуть отакі формальні. Я навіть не знаю, що страшніше, що гірше. Ось чому ми намагалися при підготовці цього документу зробити ту систему стримувань і противаг, без якої неможлива робота ефективна в цьому напрямку. Що таке розвиток громад, об'єднаних територіальних громад, чи районів, чи областей без стратегічного планування? Це фактично хаотичний стимул-реакція. Там вкололи, прибрали псевдоподію, там щось смачне зробили. І це не демократія. Демократія, як я вже сказав, це система стримувань і противаг. Ось чому ми намагалися збалансувати існуюче законодавство і зробити, по-перше, що намагатися відкрити нам якомога більш відкритим процес підготовки як самого плану сталого розвитку громади, так і стратегічної екологічної оцінки, ввести відповідальність за як надання неправдивої інформації, так і за ненадання інформації, за перешкоджання спробі громади провести слухання в стратегічної екологічної оцінки тощо. Другий напрямок, який ми побачили проблем, це відсутність фінансування. Адже об'єднані територіальні громади є так і великі, наприклад, місто Лозова, де 130 тисяч мешканців, і навколо формується об'єднана територіальна громада, так вона має кошти для багатьох витрат, у тому числі і для підготовки таких і планів сталого розвитку і стратегічної екологічної оцінки. Якщо це невеличка територіальна громада, дотаційна, яка не має, ну, майже не має ані виробництва, ані бізнесу на своїй території, лише агроугіддя, і все залежить від врожаю і таке інше, то для такої територіальної громади ці 100-200 тисяч гривень, які необхідно витратити на планування, на проведення стратегічної екологічної оцінки, є непідйомною сумою. Тому ми прописали варіанти залучення або коштів добродіїв, або спонсорів, або грантів, або фінансування з бюджетів вищої ієрархії. Дійсно, для того, щоб це планування було зроблене і зроблене чесно, необхідне залучення якомога ширше громадськості, популяризація цієї інформації, бо інакше ми будемо мати проблеми і або ми будемо мати шахрайство і корупцію, або ми будемо мати невирішені проблеми, адже у нас є і об'єкти природно-заповідного фонду, у нас є і кричущі біди з забрудненням навколишнього середовища, з якими не зможе упоратися об'єднана територіальна громада, а бюджети вищої ієрархії і наші зарубіжні партнери, грантодавці і інші спонсори не зможуть вкласти в це гроші, оскільки це не буде прописане у стратегіях розвитку, сталого розвитку цієї громади. Я вважаю, що той документ, який ми зробили разом, він буде дуже корисним, він відповідає на більшість існуючих сьогодні викликів і ставить крапки над «і» в тих питаннях,
які стоять дійсно сьогодні перед територіальними громадами. І якщо якомога скоріше його не втілити у життя, то ми будемо бачити далі, як от уявляєте собі, Харківська область у своєму плані сталого розвитку прописала щорічне поголівне перерахування усіх тварин червонокнижних видів, які мешкають на території області. Ну і собі метелик мертва голова нічний, як його перерахувати поголівно. Ну це просто нісенітниці. Або якщо це, скажімо, кажан, який живе вночі, і ми можемо тільки дотичними методами рахувати, скільки ж їх проживає непоголівно, як це хтось задумав. І ніхто не збирається це виконувати. Це як у Райкіна, щоб запустити потім дурочку, якісь зі стелі цифри і таке інше. І ще одна проблема, яка існує, це індикатори сталого розвитку, які запропоновані Організацією Об'єднаних Націй, вітчизняними науковцями, європейськими нормативними документами. Замість це, а це зазвичай інтегровані, дуже складні показники, які показують саме, чи є сталий розвиток, чи відбувається він, чи наскільки він є сталим. А замість цього ми бачимо індикатори, взяті зі стелі, наприклад, місто Харків збирається оцінювати ефективність свого сталого розвитку з відсотка громадян, які задоволені екологічною політикою міста. Ну, вибачте, ну це просто якість піару, а не якість сталого розвитку. І таке інше. Тобто, ще одна важлива, така важливий напрямок – це індикатори. І якщо буде відповідальність за правдивість інформації, яка перерахована у як у документі планування, так і під час статичної екологічної оцінки, то такі вже номери не пройдуть. Ще одна важлива новина, яку ми хочемо, щоб була внесена в законодавство, це обов'язковість врахування статичної екологічної оцінки у фіналі при прийнятті планів сталого розвитку. Чому це важливо? Тому що ми вже почули і від учасників наших заходів, від депутатів, що пройде стратегічна екологічна оцінка, на неї закриють очі і просто не врахують і піддалять планування нашого. Щоб це було неможливо, треба на законодавчому рівні прописати важливість і невідворотність врахування статичної екологічної оцінки результатів при прийнятті вже цих планів. Ну і те, що ми прописали, щоб вади сьогоднішнього законодавства закрити, то, яке ми бачимо, це відкритість всіх процесів і відповідальність за те, що інформація не буде надаватися громадянам вчасно, не буде публічною, і всі зміни до цих планів сталого розвитку мають також проходити через стратегічну екологічну оцінку, щоб не було, що між цими плануванням хто що захоче, той внесе у ці плани і буде ніякого сенсу взагалі казати про статичну оцінку. Окрім технічних виправлень, помилок або якихось там перейменувань назв організації чи топонімів. Ось що я хотів сказати, чи може Олександр Богданіс щось додасть до цього. Я свій виступ закінчив. Дякую за увагу. Добрий день, колеги. З дозволення модератора, розумію, що мій колега достатньо багато часу потратив на важливі питання. Я дуже коротко, у мене буквально кілька реплік, які мені кажуться дуже важливими. Ми тут всі зібралися фактично по екологічному
признаку, да, там так или иначе. Ну и понятно, SEO это стратегическая экологическая оценка. Но, на мой взгляд, вот этот документ и эта процедура, она имеет не только экологическую составляющую, она имеет и социальную большую составляющую. Тут коллеги уже говорили о том, что если не будет проходить стратегическая экологическая оценка, возможны экологические катастрофы. Так вот, они не только возможны, но и социальные катастрофы возможны. Потому что в ходе проведения стратегической экологической оценки происходит широкое обсуждение с общественностью, с членами громад тех или иных позиций. Фактически мы ищем этот общий знаменатель. Мы эти вопросы, я тут хочу немножко апеллировать к Елене Валерьевне Кравченко, мы обсуждали при встречах о том, что и ОВД, и СЭО имеют большую социальную нагрузку. Мы должны все это осознавать. Потому что дальше происходят вещи следующие. Вот то, о чем сейчас говорил Олег, то, о чем мы говорили в ходе круглого стола, который был по Харьковской области, мы сейчас должны активно, так складывается ситуация, мы должны активно подталкивать общество к и немножко его так загонять, что ли, если это слово уместно, в эти процедуры. И мы должны понимать, почему нам дается такое, мы для себя такое право. Потому что мы тем самым решаем значительные социальные вопросы. Вот эта социальная конфликтность по экологическим проектам. Либо это там ну, то, что на слуху. Либо это газовые скважины, либо это мусорные полигоны, либо это еще какие-то другие техногенные там такое воздействие. Имеет, конечно, социальную составляющую. Нужно понимать, что механизм ее решения, в том числе с помощью SEO. И еще один момент, который мы тоже обсуждали, я видел его в обсуждении и в документе, и Олег только что о нем сказал, о том, что не имея возможности, небольшие громады вынуждены брать проекты документов на стороне, какие-то по другим громадам, его на себя немножко так подтягивать, ломать. Это и есть наша с вами задача. Между тем, чтобы украсть чужой документ, и тем, чтобы использовать некую типовую методичку, существенная разница. Вот наша с вами задача следующим этапом упростить максимально для небольших территориальных громад, у которых нет достаточного количества специалистов. Они должны открыть эту методичку, которую мы с вами, может быть, должны разработать, и просто отвечать на эти вопросы. Вот такого уровня подготовки документ, да, небольшим громадам по силам. Разрабатывать и методически, и документально с нуля стратегию разведки для небольших громад на сегодняшнем этапе это категорически невозможно. Поэтому вот такая методичка очень-очень важна. Ну, спасибо за внимание, у меня все. Добре, дякую дуже, Олександре. Я би хотіла наголосити оці слова, що ви сказали, що наше завдання, як там підштовхувати суспільство, да? От саме цим ми, напевно, і будемо займаємось, і будемо далі займатися. І саме це прописано і в наших рекомендаціях, які ми в наших висновках. Не переключаються. Якщо можна, я ще додам одне слово. Дивіться, що найбільш чуще, коли ми аналізували програми сталого роду, з чого ми почали цю роботу. Кричущі фактом є те, що, наприклад, в нашій державі прийняті певні стратегії документи. Стратегія поводження з відходами, стратегія енергетична, стратегії з окремих захворювань і таке інше. Жодна з цих стратегій навіть не згадана в цих документах наших територіальних громад.
навіть Харківської області. Тобто країна каже, ми йдемо туди, а область каже, а ми йдемо сюди. І зовсім інший бік. Є договір про асоціацію Україна-Європейський Союз, де прописані обов'язки нашої держави і строки, і терміни цих виконань, директиви, які треба виконати. Майже жодна з них, майже в жодному з цих документів стратегічного планування наших об'єднаних територіальних громад, областей, міст, навіть навпаки прописані ті заходи, які протирічать, вступають в протиріччя з обов'язками України щодо поводження з відходами тощо. Дякую, Олеже. Дякую, Олеже. Давайте ми перейдемо до продуктивної частини нашої роботи. Тобто тут на слайді коротко прописано ті кроки, які треба робити далі. Насправді в самому документі вони розписані більш докладно і розписано, чому так має бути і хто має це робити, і хто за це має відповідати. Я зараз попрошу пана Дмитра долучитися до цього розділу презентації. Дмитре, ви тут? Та я от на зв'язку, я бачу і чую. Доброго дня всім. Тамара, я, ну або це лишається, бо в мене є трошки своя невеличка презентація, як зручно, я можу, власне, і так на основі. А, то давай, звичайно, давай. Просто. Так, якщо можна мені дати керування. Так, я цю зупиняю. Угу. Давай, в тебе є право. Так, дякую, зараз. Дивлюся, де воно. Угу. Видно чи ні? Да. Я її не буду на великий екран включати, у мене тут не зовсім зручна процедура управління комп'ютером. Власне, про що ми говоримо і що актуально зараз? По-перше, ну, багато було моїми колегами перед цим вже сказано про те, що ми маємо робити, і я з цим погоджуюся. Я акцентую увагу на деяких речах, про які варто було б говорити зараз на рівні діяльності активістів, і ти, от як саме ми маємо штовхати, як пан Олександр казав, підштовхувати владу і громади. Один з пунктів дуже цікаво вже має розвиток. Ми весь час говоримо в контексті Черкаської області, коли ми проводили наш захід, ми представляли таке поняття, як ландшафтне планування, яке є таким ще пілотним навіть для Черкаської області. Це було вперше розроблено для Черкаської області пілотне планування Інститутом географії. Зараз я про це скажу. А вже на даний момент я виявив, що на сайті Міністерства громад та територій України є методичні рекомендації щодо розроблення комплексних планів просторового розвитку. Це передбачено вже рядом законодавчих змін, які були введені протягом цього року. І оце просторове планування, це фактично аналог ландшафтного, це дві речі, так би мовити, два крила одного процесу. В Європі дуже часто згадується ландшафтне планування, у нас впроваджено як просторове, методичні рекомендації вже є, і до речі, до них, до розробки цих рекомендацій якраз долучилися працівники Інституту географії, власне те, що вони вклали в цю методичку, це, власне, робота перша була кілька років тому зроблена Інститутом географії разом з колегами-партнерами науковцями з Німеччини. Ось перед вами карта, ландшафтна програма Черкаської області, яка чітко розписана. Ландшафтне планування допомагає зрозуміти конфлікти природокористування і оцінки механізмів для їх подолання. Тобто, якщо ми плануємо якусь стратегічну діяльність, ми маємо оцінити ресурси, оцінити ландшафти, які тут існують. І ось ця робота зараз передбачена як обов'язково в рамках розробки стратегічних планів розвитку громад. Ну, правда, на
для Черкаської області, хоча цей документ розроблений, але ми з'ясували, що фактично жодна громада на даний момент на Черкащині, от коли ми проводили нашу зустріч в кінці жовтня, жодна громада не поки цим інструментом не користується, і нам потрібно активно за допомогою науковців, в тому числі Інституту географії, готовий допомагати в цьому процесі, просувати і знайомити всіх з оцим досвідом. Він надзвичайно важливий, оскільки це інструмент чіткий, логічний, зрозумілий, досвід його використання вже в Європі є. Один з принципів важливих, на базі якого ми маємо це робити, це екосистемний підхід, який є основою концепції сталого чи збалансованого розвитку. І цей екосистемний підхід – це теж китайська грамота для наших громад. Вони не знають, про що мова і що це таке, і нам теж потрібно обов'язково на рівні такої пропаганди, інформування, освітньої роботи і просвітницької, можливо, роботи, впроваджувати цей екосистемний підхід і пояснити громадам, що це таке, насправді не так складно, оскільки екосистемний підхід передбачає екосистемну оцінку. І громадам просто дуже можна пояснити, що ось ліси, які ви біля себе маєте, або луки, які ви маєте, і ви плануєте їх, наприклад, пустити там в оренду на розорювання для додаткової кількості полів, на яких буде вирощуватися кукуруза або соняшник. Так от, якщо порахувати ті екосистемні послуги, які надають вам ці ліси чи ці луки, наприклад, заплавні, то їхня втрата може обернутися для вас такою-то кількістю втрати води в ваших колодязях, такою-то кількістю зменшення там якості ґрунтів, ну і взагалі інших проблем, які можуть конкретно стосуватися вашої громади, оскільки це речі взаємопов'язані. Такі речі, отакий підхід, таке пояснення буквально на пальцях громаді, що ви втрачаєте за допомогою екосистемної оцінки, такої екосистемного підходу, насправді буде людям розкривати просто очі на те, що у них відбувається, бо вони не володіють цим механізмом. Ще одна важлива річ, про яку ми маємо говорити, це комунікаційні задачі для громади активістів. Це взагалі одна з перших. Тобто, бачите, я все, що я називаю, я говорю, що ми маємо просувати, і це, власне, комунікація, це перша, одна з перших проблем, на яку ми звернули увагу, оскільки громади, які розробляють свої плани розвитку, вони не мають конкретних контактів ні з науковцями і навіть намагаються їх шукати, ні з експертним середовищем на рівні своєї навіть області, ні з активістами, які принаймні могли б допомогти в пошуку такого знання. Навіть громади, які між собою поряд знаходяться, вони не контактують і не з'ясовують. Хлопці, сусіди, підкажіть, як у вас, що у вас створюється, яким чином ви працюєте? Тобто взаємодія оця, вона відсутня, і нам треба, в тому числі громадським активістам, які працюють на місцях, налагоджувати ці контакти і створювати оці платформи, про які, до речі, неодноразово говорять, коли ми говоримо про там адвокаційну, скажімо, складову, вона теж тут надзвичайно важлива, то мають бути створені платформи спілкування між владою, місцевими громадами і експертним середовищем. От це те, що ми маємо зараз робити, і це надзвичайно важливо. І позитивний досвід, який є, його не так багато, але нам, скажімо, вже якийсь досвід навіть існує, його треба розповсюджувати, він має працювати на користь громад, які ще не володіють цією інформацією. Ну, далі у нас є шматок величезний просування ситуації, просування і роботи з владою. Ось вам назва законопроект 5159, який висить в Верховній Раді на розгляді вже, здається, з червня місяця. І буквально кілька тижнів тому він наче виносився в сесійну залу для голосування, так і не був проголосований. Він дуже важливий тим, що він впроваджує, по-перше, створення реєстру стратегічної екологічної оцінки, аналогічно до реєстру оцінки впливу на довкілля. Він впроваджує відповідальність за непроведення неврахування стратегічної екологічної оцінки, і чітко розписує, як це виглядає.
перекладається відповідальність, він зобов'язує замовника стратегічної екологічної оцінки внести СЕО в цей реєстр, і це дуже важливі пункти, але, на жаль, Верховна Рада досі це рішення не прийняло. У нас Верховної Ради не тільки ці проблеми по екологічній роботі, і треба, очевидно, їх штурхати. Стосовно наступного, є чимало ще нюансів, про це було згадано, скажімо, та пан Олег говорив про фінансову складову, вона надзвичайно важлива, і тут, між іншим, мова не тільки про пошук і допомогу громадам в фінансуванні стратегічної екологічної оцінки, взагалі розробки стратегії, а в тому, що має бути чітко на законодавчому рівні продумана, вона просто не продумана, вона кинута в напризволяще ця ситуація, продумана система фінансування розробки стратегій і СЕО, оскільки принцип, який зараз існує, він всім відомий принцип тендерних закупівель, які, як завжди, визначаються найдешевшим. Тобто найдешевший надавач послуг з розробки СЕО, він отримає перемогу. Це логічно з точки зору держави. А насправді, з точки зору логіки, найдешевший, він найгірший за якістю. І це СЕО, навіть і СЕО називатися не може, але тим не менш, начебто, з точки зору закону все нормально. Ми маємо перевернути цю систему і довести тому ж міністерству і тій же Верховній Раді, що зараз взятися треба за розробку абсолютно іншого принципу проведення чи через тендер, чи, можливо, якоїсь іншої формату закупівлі, це вже розгляд спеціалістів, проведення цих фінансування розробки стратегії і планів розвитку громад, оскільки принцип найдешевший, це означатиме просто нівелювання повністю всіх досягнень, які у нас є. Ну і останнє, про що треба сказати обов'язково, ця ідея давно гуляє у нас під час всіх наших зустрічей, розмов стосовно стратегічної екологічної оцінки, створення ресурсного центру. Тобто такого спільного між спеціалістами, владою, органами самоврядування центру, який його інституційний формат, це треба подумати, але принаймні це має бути інституція, в яку може звернутися будь-яка громада і будь-які представники громадськості на місцях і отримати вичерпну інформацію про те, яким чином, як, за допомогою чого можна ефективно і якісно зробити стратегічну екологічну оцінку. В цьому ресурсному центрі обов'язково має бути як позитивний наш вітчизняний досвід, так і величезний накопичений зарубіжний досвід, досвід наших науковців, які давно працюють, у нас є вже певна група, ми проводили спеціальний захід влітку спілкування експертів, спеціалістів стратегічної екологічної оцінки серед науковців. Весь цей досвід має бути доступний в цьому ресурсному центрі, і ресурсний центр сам має займатися промоцією цього досвіду на рівні громад спільно з от такими, як у нас зараз ми спілкуватися з менторами, з агентствами з регіонального розвитку, з різними програмами, проєктами європейські асоціації, які у нас зараз впроваджуються. Це має бути дуже активна робота. Ну, власне, якщо є запитання, то, будь ласка, я готовий відповісти. Дякую. Дякую, Дмитре. Я думаю, що запитання поки що не треба. Давайте ми надамо слово все-таки представникам, які працюють з громадами безпосередньо. Все-таки оця мережа екологічних менторів громад, дуже хочеться почути їх реакцію і дізнатися від них, наскільки все, що ми говоримо, воно релевантно для наших громад. Прошу, пані Марія, спочатку. Да. Так, доброго дня. Мене звати Марія Герелес, я директорка з комунікації лабораторії законодавчих ініціатив. І можете, будь ласка, мені забезпечити можливість, щоб я могла... Дмитре, виключіть свою презентацію, будь ласка. Добре. Так, я сьогодні розкажу трошки більше про нашу програму екологічного менторства громад, яку ми проводимо з Міжнародним фондом відродження. Власне, ця програма відбувається у рамках
школи лідерів громад. Я спочатку пару слів саме про школи лідерів громад. Ми працюємо з громадами вже з 2015 року. Реформа децентралізації почалася офіційно у 2014 році, і громади отримали більше повноважень, більше ресурсів. Однак не всі громади мали досвід для того, щоб вирішувати певні проблеми. І ми заснували таку програму, як школа лідерів громад, для того, щоб допомогти місцевим лідерам, головам об'єднаних територіальних громад або місцевим депутатам якось групуватися, об'єднуватися і вирішувати проблеми всередині громади. Тобто наша програма, вона теж так трохи про поштовх до громад, до того, щоб вони об'єднувалися, люди в громаді об'єднувалися і вирішували якось, можливо, свої проблеми. З 2015 року у нас вже відбулося 4 випуски програми «Школа лідерів громад». 2 з них були присвячені місцевим виборам, тобто ми допомагали лідерам громад готуватися до виборчих кампанії, для того, щоб справді гідні і професійні люди потрапляли до місцевих рад. І наразі ми вже маємо 321 випускника цієї програми. Це як місцеві лідери, тобто представники місцевих рад, так і просто громадські активісти, волонтери, яким не байдужа їхня громада, які хочуть щось робити, щось втілювати для того, щоб життя в їхній громаді ставало кращим. І ми от впродовж попередніх 3 програм проводили такі декількаденні семінари для лідерів громад, навчали їх навичкам ефективного управління, інструментам залучення громадян. Але ми зрозуміли, що цього може бути недостатньо для того, щоб громади змогли більш комплексно вирішувати свої проблеми, які стосуються в тому числі довкілля, охорони здоров'я, безпеки, освіти. І ми придумали такий формат, як довгострокова підтримка, а саме менторство громад. І в 2021 році відбувся такий пілотний наш проект. Ми почали з екологічної проблематики. Ми відібрали спочатку в рамках навчальної програми 30 лідерів громад і, знову ж таки, говорили з ними про навички ефективного управління, про менеджмент, про те, як громаді вирішувати якісь свої питання, як ставати ефективними управлінцями, але також зробили такий акцент на екології. Потім ми відібрали 30 екологічних менторів, це були як науковці, екологи, так і студенти екологічних спеціальностей. І ми можемо сказати, що ми відібрали до участі 30 громад з 21 області України. І після того, як окремо і ментори, і лідери пройшли навчання, ми їх поєднали. Тобто кожен ментор отримав свою громаду для менторства і міг співпрацювати конкретно направлено з однією громадою в Україні. І 3 місяці з вересня по грудень 2021 року тривала їхня співпраця, тобто ментори приїжджали в громади, зідзвонювалися, вивчали документи громади, для того, щоб зрозуміти взагалі, які екологічні проблеми є в тій чи іншій громаді. Тому що взагалі в громадах часто може бути відсутнє розуміння того, які в них можуть бути екологічні проблеми, який масштаб цих екологічних проблем. Тобто багато хто над цим не замислюється, здається, що екологія там, це можливо для когось не найважливіше питання, тому що там грошей не вистачає чи ще щось, але насправді екологічна ситуація дуже сильно впливає на добробут громадян, і ми це розуміємо, і люди, які в цій темі розуміють. Ми хотіли саме прищепити розуміння самим лідерам громад, щоб вони теж побачили, що проблеми є, і, можливо, разом з цими менторами напрацювали якісь певні рішення цих проблем. В контексті саме програми екологічного менторства результатом співпраці ментора і лідера стало напрацювання екологічної мапи проблем громад, але можу сказати також, що деякі громади
не обмежилися цим, тобто вони не обмежилися лише оцінкою стану довкілля, вони також перейшли до більш конкретних кроків. Вони разом з лідерами громад переглядали стратегії розвитку громад, напрацьовували якісь конкретні плани щодо того, як можна там узаконити полігон, що робити для того, щоб громада почала сортувати сміття і відправляти його на переробку. В когось були навіть плани залучити грантові кошти для того, щоб побудувати сміттєпереробний завод. Тобто громади активізувалися. Ми насправді не знали, чого очікувати від цього проєкту. Це був наш перший такий досвід, саме менторства і ще й з екологічної тематики. Але я з впевненістю можу сказати, що це був доволі успішний досвід, тому що ми бачимо, наскільки громади і лідери громад захопилися цією темою, і наскільки вони направду готові докласти зусиль також до того, щоб проблеми були вирішені. І трошечки більше про досвід однієї з громад такої співпраці зараз розкаже Наталія Іванова. Вона є менторкою громади Рокитнівської селищної Рівненської області. Тому я передаю слово Наталії. Дякую за увагу. Якщо якісь питання щодо програми, ми також відповімо трохи згодом залюбки. Дякую. Наталя, включайте мікрофон. Так, включила, так, вибачте. Зараз я подивлюся. Ага, є. Де? Зараз. Ще раз усім доброго дня. Так, давайте я, напевно, буду... Ага, ось так. Так. Ще раз, я спочатку представлюся. Ще раз, я Іванова Наталія, є екологом, кандидатка географічних наук і гідрологом одночасно. Працюю в Інституті гідробіології і ось у серпні стала ще й екологічним ментором. Взяла участь у програмі екологічного менторства громад. Нас поєднували, ми не знали, з ким нас поєднає, тому коли я знала, що в мене буде Рокитнівська ОТГ Рівненської області, з Рівненської області я не працювала. Раніше завжди працювала з Одеською областю, бо звідти родом, або з містом Києвом. Але подумала, що це буде цікавий досвід. І ми активно співпрацювали з головою громади, він саме був лідером, і зробили таке... В нас поки є дані саме соціологічного дослідження щодо екологічних проблем громади, тому що нам таке, по-перше, поставили завдання, а наразі ось зараз ми будемо представляти результати цього дослідження, також ще обговорювати. Дуже зацікавився голова громади і будемо робити такий також круглий стіл з усіма представниками ще селищних голів і комунальних підприємств, тому що він сказав, що треба їм також це все доносити, розповідати, і фахових людей в них, фахівців в них зовсім немає в громаді, тому будемо ще говорити. А зараз я вам представлю трішки про саме результати соціологічного екологічного дослідження. Рокитнівська громада – це громада, як говорила, вже в Рівненській області, вона доволі велика, включає 25 населених пунктів, але з них лише два СМТ, в основному це села та селища, а офіційне населення її складає 39 тисяч чоловік. Вона знаходиться в Полісі, лісами вкрито більше половини території громади, має мінерально-сировинні ресурси, ресурси досить значні, в тому числі поклади граніту, бурштину, і офіційно родовище бурштину на даний час не експлуатується, але неофіційно ми знаємо, яка ситуація в Рівненській області. Господарська діяльність зосереджена в громаді навколо наявних природних ресурсів, але основні підприємства також зосереджені в трьох населених пунктах. Громада також залишається однією з найбільш постраждалих від наслідків Чорнобильської катастрофи, тому ці населені пункти знаходяться у зонах радіоактивного забруднення.
Це те, що дізналися, і така інформація при аналітичному дослідженні нами була отримана. Тому, коли розробляла анкету для саме дослідження екологічних проблем для громади, я це все враховувала і очікувала, що більше люди якраз і будуть говорити про те, що ми говорили, про ліси, про бурштин, про граніт. Так, анкети розроблювали. Я перепрошую, пані Наталя, а ваша презентація має вже рухатись чи ні? Да. А вона не рухається, тут перший слайд тільки за заголовок стоїть. А що таке? Давайте тоді ще раз. Так, а так, якщо буде ви... Так, бачите, ні? А, так, бачимо, так. Да. Давайте тоді краще так знову. Да, так, тут ми говорили про громаду, я це все розповідала, ну, якщо ви не бачили. Тут говоримо вже про анкету, як розроблювали анкету. Участь в опитуванні взяли 377 мешканців, це майже 1% від офіційного населення. Ми ставили собі за мету більше людей, але так як в нас карантинні обмеження, то в нас анкетування проводилося онлайн і тривало воно в жовтні-листопаді 2021 року. Взяли участь переважно люди у віці від 30 до 50 років. Цікаво, що молодь до 16 років майже не взяла участі, хоча обмежень за віком не було. В основному переважно відповідали жінки, але є і чоловіки. Найбільш активними були жителі СМТ Рокитне, Рокитне та СМТ Томашгора, так як вони є це найбільші за кількістю населених пунктів громади. В свою чергу, два найменші населені пункти, в них офіційне населення 300 та 400 чоловік, немає представників серед опитуваних. Цікаво, що коли почала анкета, в нас містила як відкриті запитання, так і закриті. І багато у відкритих запитаннях, коли почала аналізувати відповіді, то переважно багато сходилося, але було і різниця у відповідях, у екологічних проблемах, про які говорили мешканці. Тому вирішила умовно поділити громаду, велику громаду, на 6 таких маленьких підрайонів, які приблизно схожі за населенням, і бачимо, що кількість учасників опитування, респондентів, також корелюють з кількістю населення по районах. До того, як ми говорили про екологічні проблеми, визначили, чи взагалі люди знають і чули такі терміни, що він для них позначає. Визначили, що абсолютна більшість опитуваних чули, знають такий термін, але по-різному його трохи сприймають. Тому що, наприклад, кожна восьма людина асоціює даний термін лише з довкіллям, без можливості впливу на соціум. Далі. Було в нас питання, де я змішала, було 10 проблем, представила людям, і туди вписала також загальні соціальні проблеми, щоб подивитися, наскільки для людей важливо, вони мали поставити, градіювати ці проблеми, і їм ніхто не заважав поставити просто соціальні проблеми вище екологічних. Але за відповідями бачимо, що на першому місці все одно вийшла екологічна проблема, неконтрольована вирубка лісів, яка, за думку респондентів, є найбільш актуальною і для України, і для громади. На другому місці для громади визначили, що все ж таки важлива нестача робочих місць як соціальна проблема, а для України це стихійні звалища. Далі в нас йдуть незаконний видобуток бурштину, низький рівень життя населення, промислове забруднення повітря. Цікаві дані щодо кліматичних змін. Чи люди вважають, що для України, як для країни, ця проблема є більш важливою, ніж вона є важливою на місці для громади. Такі ж дані схожі отримали і в загальнонаціональному дослідженні. Вони наші дані корелюють. Також з їхніми.
Так, далі. Надалі в нас було наступне питання, де вже ми просили лише екологічні проблеми, визначити, які, за думкою респондентів, є найбільш актуальними, але вже їх поділити на ті, які актуальні для громади, на рівні громади і на рівні ближче до них, на рівні населених пунктів. Також можна було зазначити інші проблеми, і бачимо, що в нас в іншому є вельми специфічні такі проблеми для громади, як незаконні вугільні бочки, розробка гранітних кар'єрів, звалища біля пилорам. Але і тут підтверджується за даними цих питань, а також підтверджується те, що той результат, що ми отримали вище. На першому місці це вирубка лісів, а потім в нас йде проблема сміття. Цікаво, що щодо незаконного видобутку бурштину, то люди також вважають, що для громади це набагато сильніша проблема, ніж для населеного пункту. Тому і логічно, що вирішувати її має місцева влада на рівні громади. Більшість респондентів асоціює екологічні проблеми тут в громаді з діяльністю людей, а не підприємств, що також може бути пояснено менш інтенсивним промисловим розвитком даної громади. Якщо аналізувати просторовий розподіл соціальної думки про екологічні проблеми, то бачимо, що у ось першому районі, там, де знаходиться адміністративний центр, то тут кожен другий опитуваний стурбований проблемою сміття. Багато хто також вказував проблему вирубки лісів, але у відкритих питаннях, де було запропоновано вказати якісь координати, чи надати фотографії, чи якось описати це місце, де є вирубки, ніхто не вказав конкретно, де є координати, ні вирубок, не надали ні полорам. Так, далі у другий район в нас виділяється тут також, якщо дивитися по перше місце, друге, то так само, в принципі, як у всій громаді, але основною екологічною проблемою, яка хвилює майже половину респондентів Томашгороду, є незадовільний стан водних ресурсів, а саме забезпечення питною водою. А, наприклад, для села Осницьк 80% опитуваних зазначають проблему не лише стихійні звалища, а й відсутність сміттєзвалища та взагалі збору сміття. Для третього району східного у нас також залишається тут головною проблемою стихійні сміттєзвалища. На другому місці проблема вирубки лісів, а стан водних ресурсів залишається на останньому місці. І цікаво, що респонденти вказали стурбованість саме засміченням річок. У південному районі, який характеризується більшою розореністю, вже виникає в нас, з'являється проблема неконтрольованого внесення і розпилення добрив, якої раніше в інших районах немає. Вона характерна тільки для цього. Для північного району тут цікаво, що згадуються наслідки стихійних явищ, а ось стан водних ресурсів майже ніхто не згадує, хоча на цій території є дуже велике озеро. Також навколо сіл багато розорених є територій, а весь ліс поклаптований. Можливо, це зв'язано з добуттям видобутком бурштину, але про це саме респонденти з даної громади майже не згадують. Бачимо тут, можна побачити, використовуючи Google Earth, можна побачити, наскільки змінюється, якщо можна порахувати площу зміни вирубок лісу. І в останньому невеличкому районі, північно-східному, то тут у нас також стихійні сміттєзвалища і вирубка лісів превалюють над іншими проблемами. За даними дослідження, за результатами, ми розробили екологічну мапу екологічних проблем громади, яка є активною. Вона розроблена в Google Earth, її можна додавати, можна змінювати. Також будемо її, вона вже представлена громаді. Хочемо її ще дороблювати, і вона, в принципі, є активним інструментом, яким вони і користуються.
В нашому опитуванні окремого питання щодо варіантів покращення ситуації не було, але в звіті, який вже ми робили, опрацьовували, там було багато, ми показували, які є приклади, як можна вирішувати найголовніші питання. Але цікаво, що люди у відкритих питаннях і самі вже пропонували, як можна і що для них важливо, по-перше, зробити в першу чергу. Цікаво, що на питання, куди краще звертатися для вирішення проблем, 40% респондентів сказали, що для місцевої влади. Але це значить, що і відповідальність за вирішення проблем, вони також покладають саме на місцеву владу. На другому місці в них спеціалізовані служби, такі як екологічна інспекція та інші. Одночасно якраз з нашим дослідженням громада розробляла свою стратегію розвитку до 27-го року, яку вони ось якраз тільки вивісили у себе на сайті. І цікаво, що дослідження дуже добре і дуже показово лягло в цю стратегію розвитку, тому що першою ціллю в них є створення комфортних умов життя людини, де дуже значна екологічна складова, а саме поліпшення управління твердими побутовими відходами. Тобто те, що люди і сказали, вони врахували вже в своїй стратегії. Ну, було б добре, щоб це залишилось не тільки на бумазі. Досягнення другої цілі також опосередковано матиме вплив і на покращення екологічної ситуації в ОТГ. За їх оптимістичними сценаріями, до 27-го року екологічна ситуація, ну, люди також самі оцінюють, на території громади залишатиметься задовільною, а запровадиться роздільний збір сміття, можливо, залучення інвесторів в будівництво сміттєпереробного підприємства. Наразі голова також дуже зацікавлений інвестуванням, і тому що в них не вистачає фінансування, шукають шляхи. Я також збираю усі можливі варіанти, як можна залучати, які є приклади залучення інвесторів і що можна робити, як можна управляти відходами, особливо, що їх цікавить наразі у громаді. І замість заключення скажу, що майже 90% опитуваних так чи інакше пов'язують своє майбутнє з Рокитнівською громадою за їх відповідями. Це вражає, тому що сьогодні багато людей, хто не хоче бути в Україні, тому маємо надію на вірогідність покращення екологічної ситуації, адже будь-яка проблема – це можливість до зросту. Дякую за увагу. Дякую, пані Наталі. Виключайте, будь ласка, презентацію, да? Я так розумію, що до вас зараз дуже багато питань. І дуже хочеться поговорити, з'ясувати, що і як. Ну, ми не планували отак просто зараз, може ви потім поспілкуєтеся окремо, але все-таки давайте ми хоча б пару хвилин виділимо на основні запитання. Але перш за все я би хотіла почути Олена Кравченко. Ви з нами, пані Олено? Пані Олено. Так, я з вами, доброго дня. Так, доброго дня. Пані Олено, можна коротке резюме від того, що ви почули про екологічних менторів громад? Наскільки можлива ваша співпраця, конкретно вашої організації з мережею менторів? Наскільки це реально і що ви можете запропонувати? Що ми можемо запропонувати? Я не знаю, це хороша самодостатня ініціатива. Ми бажаємо колегам натхнення, наснаги. Якщо у них будуть якісь питання, потрібно консультація, наповнення якимсь контентом, консультації по окремих проблемах, громадах, довкіллєвих проблемах. Ми більше любимо слово «довкілля», «довкіллєві», екологія для нас більше розділ науки. А в цих питаннях, то ми завжди раді, ми завжди відкриті до співпраці. Якщо колеги будуть бачити, як нас можна використати, то нехай використовують в міру того часу і можливості, які у нас є. Але ми дуже тішимося,
що громадські організації, які не спеціалізуються на тематиці захисту екологічних прав і охорони довкілля, все більше і більше починають цікавитися цією тематикою і починають розвивати окремі напрямки. Це дуже корисно для підсилення екологічного руху. Ну і просто низькі укліни. Дякуємо колегам за це. Дякую, пані Олено. І мені здається, що є сенс розвивати далі співпрацю і залучати експертів екологічних організацій до, ну, власне, до експертизи, до потрібних, ну, екологія права людина – це правова організація, і з ними можна говорити і про судові справи, про захист прав громадян, якщо це потрібно. Тобто це буде, я думаю, що це буде реально дуже такою класною співпрацею, якщо ми будемо підтримувати далі контакти. Абсолютно. А зараз все-таки запитання. Запитання від пана Олександра. Тільки не дуже розтягуйте час, бо ми його вже трохи Мікрофон включіть, будь ласка, пане Олександре. Да, спасибо. Добрый день, еще раз спасибо. При всем уважении к той работе, которую нам только что презентовали, и Мария, и Наталья, огромная работа, очень важная, хочу, и мы тут с вами сейчас все коллеги, у нас мало времени, поэтому поверьте, все мои позитивные настрои, они на вашей стороне, но на что я считаю чрезвычайно важным обратить ваше внимание, особенно вас, Мария. Вы пришли на чистое поле, и вы формируете вот это вот действительно менторство в громадах. Но вы должны его формировать правильное, потому что исправить неправильно сформированное потом на правильное намного сложнее, чем пахать целину. То, чем вы сейчас занимаетесь. В этом контексте я тут себе записал реплику. Я сейчас ее там вам прочитаю и хочу сказать, что я считаю, что нужно действительно подталкивать громады, но в правильном направлении, а не идти у них на поводу. Это касается, в частности, той составляющей, которой вы говорите о том, что громада, там в докладе у Марии звучало, мусороперерабатывающий завод, в докладе у пани Натальи тоже звучала тема. Я хочу вам сказать, что это та тема, с которой Зеленый фронт борется на протяжении последних 4 лет. Каждый маленький царек в своей громаде считает необходимым создать себе маленький персональный полигончик, заводик по переработке отходов. Это используется и на выборах, и дальше для всяких популистских мер. Это полностью противоречит стратегии государства. Государство говорит о том, что крупные региональные полигоны, только такие крупные региональные полигоны и заводы по переработке в состоянии обеспечить выполнение всех норм экологического законодательства. За ними можно следить. У них есть рентабельность для обеспечения выполнения этих норм. А у небольших заводиков, которые хотят построить небольшие населенные пункты, ничего этого не будет. Мы тиражируем мракобесие таким образом. Извините мою горячность, при всем уважении к тому, что вы делаете, вы должны понимать и ответственность. То есть у вас есть, ну, как бы положительный и наш респект, но и ответственность тоже в этом случае лежит на вас. Поэтому, возвращаясь к тому, что сказал господин Иванов, полностью с этим согласен. Налаживайте коммуникацию между общественными организациями, которые есть эксперты в этом направлении, которые давно занимаются подобной деятельностью. Вам будет легче. Гуртом и батька легче бить. Спасибо, да. Еще раз извините мою горячность. Да, дякую, пане Олександре, да, пані Наталя, відповідь. Да. То пані Наталя більший еколог, ніж ми з вами, насправді, я так зрозуміла. Я просто фаховий еколог, да, в мене магістерська з екології. Я з вами повністю згодна, просто то, що я навела, то була
я не знаю, на русском, на украинском, это была цитата из стратегии, которую уже разработали. А вот сейчас, после этого исследования, мы будем еще, просто сейчас декабрь, время отчетов, и никто, ну, и еще одно мероприятие не потянет. Поэтому я как раз и собираю все, и то, что нам говорили в школе грамматы, то, что я знаю замечательно, читаю очень много литературы, я с вами полностью согласна о том, что завод не настолько не нужен, а в первую очередь, это у нас прописано в отчете, который я давала, что в первую очередь мы вначале учим людей сортировать, и мы начинаем собирать и делаем, если касательно мусора, и делаем вначале всю структуру, инфраструктуру по сбору мусора. А с заводом, ну, я с вами полностью согласна. Просто вот это была цитата из стратегии, поэтому вот так оно и зацепило вас. Но это очень радует, що нацепляєте колоду. Так, дякую, дякую дуже. Олена, пані Олена Кравченко, хочеш, підняла руку, да, прошу, Олена. Ну, я на 200%. Ми часто з паном Олександром дискутуємо, хай дівчата, ну, не сприймаються так вже зовсім на свій рахунок експресивністю, але 100% погоджуюся, що має бути тісна співпраця і низька і рівень і просвіти, освіти, екосвідомості в регіонах якраз, власне, сприяють от таким програмам, де в кожному регіончику хочуть свій спалювальний заводик, а він, можливо, і взагалі не потрібен за новою політикою Європейської комісії. Та, і в країнах Європейського Союзу взагалі заборонено вже будувати сміттєспалювальні заводики, а у нас от кожен князьок в своїй малесенькій громаді це хоче. Тому більш тісніша співпраця однозначно потрібна. Всередині в нас часто бувають такі палкі дискусії. Вітаємо вас в клубі, в якому ми дискутуємо. І окрім того, що хотіла згадати, є ще одна хороша ініціатива ISAR-єднання. Вони теж, я дівчатам це писала, коли вони там починали свою екологічний напрямок, щоб поєднувати всі складові і всі ініціативи. Існує програма менторства і менторів вже енний рік поспіль в консорціумі, який очолює ISAR-єднання, і там є ж також довкілєва складова менторів і менті. От варто вже всі ці ініціативи, які виникають, якось поєднувати, робити якусь платформу, де ми би обмінювалися з цими думками. Якраз у цієї платформи може бути ресурсний центр, який ми пропонуємо, так, в своєму аналітичному документі. Якраз платформою цього може бути оцей центр. А також ще, якщо ми говоримо вже про екосвіту, про світу і таке менторство для громад, робота з громадами зараз вкрай актуальна. І з січня місяця ми запускаємо онлайн-курс з екологічного права, де будемо проговорювати, зокрема, і стратегічну екологічну оцінку, і оцінку впливу на довкілля, і різні аспекти Європейського зеленого курсу, і законодавства. І все це буде дуже приземлено, а через призму проблем об'єднаних територіальних громад. Тому подавайтеся, хто хоче, говоріть про це своїм громадам. Це теж важливий такий елемент роботи із громадами, в тому числі і по стратегічній екологічній оцінці. Я думаю, що цей курс ми з радістю колись передамо ресурсному центру по стратегічній екологічній оцінці, якщо колись такий буде створений. Дякую. Дякую, пані Олено. Я так розумію, що ми домовляємося про контакти, про співпрацю. І я хочу завершити сьогоднішню зустріч, але ще запитаю, може, пан Руслан хоче щось сказати як висновок, бо він промовчав цілий час. Дякую, дякую, да, пані Тамаро. Дякую всім виступаючим, хто брав участь в сьогоднішньому заході. Дійсно, це надзвичайно актуально. Україна зараз знаходиться в такому стані, коли ми пробуємо доєднатися до згаданого пані Оленою Європейського зеленого курсу. Да, ми маємо виконувати екологічну складову угоди про асоціацію. У нас є достатньо прогресивна, щойно підписана
політика, нова політика Східного партнерства, яка в тому числі закликає нас ставати кліматично нейтральною країною і довкільно дружньою. І, звичайно, на місцевому рівні ми маємо впроваджувати всі ці політики і зобов'язання України і реалізувати їх для того, щоб дійсно стати країною зеленою, країною дружньою не тільки для населення, але й для довкілля. І це буде приносити ті вигоди, які зараз так очікує населення. Тому надзвичайно корисно було б, от повертаючись до сьогоднішніх цікавих презентацій, надзвичайно було б корисно провести ранжування тих проблем, які є на місцевому рівні. І цей ресурсний центр, про який ми говоримо, він міг би запропонувати певні рішення до таких проблем. Тобто співпраця з між нами, між різними організаціями, які працюють з громадами, в тому числі з питань захисту довкілля, вона могла б принести результати, які можна було масштабувати. І питання довкіллєві насправді розглядається з громадами. Пан Дмитро Іванов нещодавно виступав на заході і представляв також наші результати цієї ініціативи для там кількох сотень громад. І те, що збирається фактично польова інформація з громад, це також надзвичайно важливо. І доносити інформацію про те, що є рішення громадам, ну це може мати ключовий вплив для того, щоб люди дійсно захотіли залишитись на жити в своєму регіоні, ну, в нашій країні, в своїй країні, в своєму регіоні і розвивати. Дякую. Багато є напрацювання, так вважаю, багато вже зроблено і нашими науковцями. І наша місія – це зараз все ж таки зробити ці результати, ну, аплікабельними, да? Тобто такими, щоб можна було б їх застосовувати на практиці. Дякую. Дякую, Руслане. Я думаю, що ми трохи, може, поредагуємо цей запис, але ми поставимо, він є на Ютубі, він є в Фейсбуці, здається, теж, і поставимо так, щоб його можна було поширювати і використовувати для подальших заходів. В основному, звичайно, зараз треба займатися просвітницькими заходами по громадах, і чим більше буде мереж, чим більше буде причетних до цієї справи, тим швидше піде ця справа, якось буде, тим швидше ми досягнемо успіхів. Ну і, власне, я ще хотіла сказати, тут у нас Федір Барулін підключився, але щось не дуже підключився. Ми теж вдячні за участь у цьому проєкті Херсонщини, зокрема, досвіду Голої пристані. Дуже дякуємо, пан Федір, я не знаю, ви можете там підключатися, там з електро... Я вже підключився. Ага, тобто вже немає проблем з електрикою на Херсонщині. Ой, і вчора було з Горівлюком, коли я приймав участь, то включають, то виключають. Добре. Добре, ми вам дякуємо дуже, сподіваємося, що все це було корисно і що все це буде продовжуватись. І, власне, я хочу ще раз згадати, що наш проєкт, наша ініціатива впроваджується в рамках проєкту «Підтримка діяльності Української національної платформи форуму громадянського суспільства Східного партнерства», який реалізує Інститут економічних досліджень та політичних консультацій за фінансової підтримки Європейського Союзу. Дякую всім. До зв'язку. Дякуємо модератору.